Ефір ТСН триває із Приазовського степу. Сьогодні бачимо на обрії Крим. І саме в Криму, де відвідує родину, свій 39-й день народження святкує чотириразова олімпійська чемпіонка Яна Клочкова. Саме там, через відеозв'язок, вона дізналася і про сюрприз, що для неї підготували друзі. Про заплив для золотої рибки. Більше розкаже Дмитро Фурдак далі. Стали всі сьогодні рано. Вранці, в день народження Яни Клочкової, її друзі збираються на Поштовій площі в Києві. Більшість на воді – новачки. Я, наприклад, перший раз взагалі пригати буду в воду, і постараюсь переплити Дніпро. Для мене це теж шок. Долучаються і професійні плавці. Олег Лисаго – рекордсмен світу. Давайте ми поаплодуємо, він з нами. Заплив контролюють рятувальники та водна поліція. Велика течія, плюс вітер. Дехто готує запасний варіант на випадок знесилення. Якщо я маякну, мені хтось кине цю подушку. Професіонали намагаються вишукувати стрій, але півкілометра Дніпром не всім дається просто. Зараз ми підпливемо. Та зрештою тривога виявляється хибною. Усі дістаються того берега своїми силами. Такі дах. Нарешті дзвінок у родинниці. Вона теж на пляжі. 39 друзів, 39 років переплили Дніпр раді тебе! За те, що ти побіждала, раді України, раді всіх нас, ми тебе любимо, цінуємо, вважаємо. Привітати олімпійську чемпіонку Сіднея та Афін прийшов заступник командира одного з батальйонів. У частину, де він служить, Яна приїжджала в гості. У подарунок – квіти, синьо-жовтий браслет від військовослужбовців та старовинні жіночі запонки. Найголовніше – це пам'ять. Тому що це дуже важливо, коли ми пам'ятаємо друг друга і коли бачимося вживу, тому що життя проходить, а пам'ять залишається назавжди. У розмові з нами Яна зізнається, коли була у великому спорті, часу на святкування, а надто влітку, ніколи не було. Тепер увага від шанувальників чемпіонку зворушує до сліз. Сльози на глаза накатувалися, що всі пам'ятають, люблять, такі хороші послання, щоб пожелали. Звісно, дуже приємно, несподівано, прямо до мурашок. Більшість родичів корінної кримчанки Клочкової живе на окупованому півострові. Сама вона живе на два міста. Звісно, дуже скучаю, за Києвом скучаю. Ой, класно, ще красота така. Троханів острів, так. Нині чемпіонка готує дитячі турніри з плавання у Харкові «Золота рибка». Щодо свого віку, народинниця зізнається. Почувається щонайменше на 9 років молодшою. Чесно говоря, не знаю, ну в душі я можу бути, так десь на 30. Не більше. Дмитро Фурдак, Максим Тимчишин та Андрій Романок. ТСН 1+1.